23 година у Києві у студії Богдан Красавцев. Вітаю вас. Ми підготували для вас дуже цікаві новини, отож розпочнемо. Яким стане історичний центр Подолу? Контрактова площа після реконструкції. За два тижні МВС посилить патрулювання через проведення місцевих виборів в Україні 25 жовтня. Влада столиці закликає батьків не купувати школярам 4-х та 7-х класів підручників. Чому? Розкажемо у випуску. Минулої доби внаслідок воєнних дій на Донбасі загиблих серед українських вояків нема, четверо зазнали поранень. Це сталося поблизу Мар'їнки. А впродовж дня сьогоднішнього з опівночі до 18-ї години у зоні АТО цілковито зберігався режим тиші. Як стверджують у прес-центрі антитерористичної операції, збройних провокацій на тимчасово окупованій території Донбасу не відбувалося. У штабі також додають, що серед бійців невизнаних республік усе частіше ширяться чутки про закриття Кремлем проекту «Новоросія». Так, члени незаконного збройного формування «Восток» залишають підрозділ, мотивуючи це забороною вести обстріли українських позицій та низьким рівнем фінансового забезпечення. Також напруженою є і соціально-політична обстановка на окупованих територіях. Серед шахтарів Свердловська та Красного Луча зростає невдоволення невиплатою заробітної платні. Люди страйками погрожують владі так званої ЛНР. Через проведення в Україні місцевих виборів міліція перейде на посилений режим уже із 14 жовтня, повідомляють у МВС. Зокрема, планується збільшити окремі наряди, патрулювання ж здійснюватимуть безпосередньо біля виборчих дільниць та в місцях проведення агітаційних заходів. На день виборів 25 жовтня громадський порядок в державі забезпечуватимуть 85 тисяч правоохоронців, також прикордонники та військові. В МВС кажуть, що стежити за порушенням під час виборчого процесу ви можете за допомогою геоінформаційної системи, яка є на офіційному сайті МВС. У відомстві також прогнозують, що гарячими точками на виборах можуть стати Харків, Одеса, Дніпропетровськ і, можливо, Закарпаття. Електронна мапа – це інтеграційна платформа, яка дуже вдало дозволяє розмістити повідомлення, зробити їх класифікацію там і надати можливість майже онлайн після отримання повідомлення побачити його зареєстрованим і відображеним на мапі, а в подальшому відслідкувати, яким саме чином воно було розглянуто. Рухомий склад «Київпастрансу» до кінця року поповнять 34 трамвайними вагонами. Їх капітально відремонтують на заводі електротранспорту. Уже нині 10 працюють у Дарницькому депо. Як лагодять улюблений транспорт багатьох киян, бачив Богдан Бур'яненко. Іржаві, без вікон, зі зламаною ходовою. Ці трамваї відслужили два терміни експлуатації і роками простоювали у депо, адже деталей на їх ремонт просто не було. Шанс на друге життя рухомий склад отримав тільки зараз. Київ почав купувати запчастини у Чехії. Ми виходимо з цього стану за рахунок запасних частин, які ми беремо з Чехії, і техумови, саме головне, що техумови, на капітальний ремонт передбачають заміну вузлів, агрегатів, кузова. Вагони могли здати на металобрухт, однак наразі їх реконструюють майстри заводу електротранспорту. Ремонт трамваїв розпочинають з дефекту скопії. Це немов обстеження у лікаря. Після діагностики майстри отримують вичерпну інформацію про стан деталей та кожної системи рухомої одиниці. Наступний етап – розбір трамваю і ремонт корпусу вагону. Підлогу зміцнюють, роблять заміну скла та панели. Трамвай отримує і нові сидіння. Лінолеум ложемо, хорошої якості, який довго служить. Міняється по каркасу кузова, міняється все, вхідні ступеньки, от ці сходинки, все міняється повністю. От, перегородка кабіни водія, пол в кабіні водія, покриття кабіни водія. От, міняються 100% всі стекла.
Водночас працюють над електронікою, ретельно перевіряють кожен дріт, аби усе якісно працювало. Тим часом майстри налагоджують роботу двигунів та ходової частини. На ремонтному підприємстві кажуть, у середньому потрібен місяць, аби відновити один вагон. У Київпастронці розповідають, на заводі електротранспорту купують в Чехії не трамваї, а деталі до них. Одному вагону потрібен новий корпус, іншому – частини електроніки, тому замовляють спраги, цілі рухомі одиниці. Інакших комплектуючих саме до трамваїв та третіх їх більше немає, їх не виробляють. Тобто, і це в нас одна можливість обновити і продовжити термін використання Т-третіх вагонів практично ще на 10 років. До кінця року на вулиці столиці вийдуть 34 оновлених трамваї. Вони пристосовані до складного столичного рельєфу, водночас їх відновлення коштує у рази дешевше, ніж закупівля нових. 50 вагонів щороку – план на ремонт трамваїв, починаючи з 2016-го. У Київпастронці кажуть, якщо працювати у такому темпі, столичний рейковий транспорт можна капітально оновити за 4 роки. Богдан Бурінанків, агентура «Телеканал Київ». У понад півсотні житлових будинків столиці до кінця року здійснять реконструкцію індивідуальних теплових пунктів. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелєєва, у планах влади запровадити систему погодного регулювання подачі тепла до будинку залежно від вуличної температури повітря. Посадовець зазначив, що нині експерти вже підготували необхідну проєктно-кошторисну документацію і провели тренінги з виконавцями робіт. Реконструкція індивідуального теплового пункту коштує щонайменше 250-300 тисяч гривень. Водночас це дозволить заощадити як енергоресурси, так і гроші киян. Новенький асфальт, відновлені тротуари, відреставровані будівлі. За 2 тижні на контрактовій площі завершать реконструкцію. Наразі основну роботу вже виконали. Детальніше у сюжеті. Контрактова площа з новеньким асфальтом. Там, де нещодавно лежали трамвайні колії, шляховики вклали високоякісне бітумне покриття, адже ці рейки просто не використовувались. Зміни відразу помітили водії. Набагато зручніше, тому що, перше, для автівки це менше техогляду і менше проблем з цими коліями, тим більше, я так зрозумів, що вони були не актуальні, тобто по ним не їздили трамваї. Вже давно пора було їх зняти, все це. І ще там залишилось, по-моєму. Було б добре, що там і сняли. Їздить по... і для резини плохо більше. Пішохідні доріжки ще облаштовують. Новенькі тротуари забарвлені традиційними для столиці кольорами – червоним та сірим. На площі понесли плитку у сквері біля пам'ятника Сковороді, поблизу монумента гетьману Загайдачному та корпусів Києво-Могилянської академії. Зробили, та й добре, я тут кожного дня їжджу. Тобто стало краще. Це доволі таке непогано було, як на мене, гарно. Реконструкція контрактової площі триватиме ще 2 тижні. Наразі основні дорожні роботи вже виконали, кажуть в Київавтодорі. Контрактова площа, вона входить в склад реконструкції вулиці Братської. Як ви бачили, ми перший етап вже здали, на якому було вже зроблено вже і нове покриття, і новітні пішохідні переходи, повністю комплект нових знаків, навіть з показчиками вулиць, нове пішохідне огородження. Також на контрактовій реставрують фасади будівель. Побувати в оновленому серці Подолу кияни та гості столиці зможуть у середині жовтня. Богдан Приненко, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Мерія просить не купувати підручники для 4-х та 7-х класів. За словами заступниці голови КМДА Ганни Старостенко, незабаром шкільна література з'явиться у бібліотеках для безкоштовного користування. Гроші на це місто знайшло. Адже рішенням Кабміну 50% фінансування друку підручників відтепер покладено на міську скарбницю. Посадовець також попросила батьків не їхати за підручниками на книжкові ринки, адже весь необхідний матеріал школярам надаватимуть учителі. Додам, аби забезпечити школярів 4-х та 7-х класів підручниками, необхідно понад 27 мільйонів гривень. Київрада вже надала на ці потреби половину суми, решта має надійти від держави. У столиці молодих викладачів шкіл прирівняли до педагогів зі стажем. Йдеться передусім про нарахування муніципальних надбавок. Про це повідомила заступниця голови Київської міської держадміністрації Ганна Старостенко під час урочистостей до Дня вчителя в Академії Сержа Лифаря. Подробиці розкаже Ярослава Ковтун.
Викладачі, батьки та маленькі діти. Для них наближається важливе свято – День вчителя. Особливий він і для Ганни. Молода викладачка каже, найголовніше у процесі навчання – діалог між вчителем і учнем. Звичайно, це дуже багато спілкування з дітьми різного віку. Це досить таки цікаво, адже бути педагогом – це давати певні знання, навчати дітей, поглиблювати їх інтерес до навчання, а також спонукати їх до нього. Вітали молодих учителів вихованці Академії імені Сержа Лифаря, адже вони знають, як порадувати та чим здивувати своїх наставників. Ми хочемо поздравити учителів з праздником. Сьогодні ж концерт устроили, і ми хочемо їм подарити настроєння, щоб вони все время були здорові. Святковий концерт став приємним сюрпризом для майже 300 молодих вчителів, які вперше сіли за вчительський стіл за останні 3 роки. Вітають сьогодні і тих, хто вчить творчості. Наша професія передається з рук в руки, з ніг в ноги, тобто це практична професія. Тому, якщо викладач вміє показати і пояснити, то це запорука того, що його учень буде майбутньою, якщо не зіркою, то міцним професійним виконавцем. Про секрет успішної викладацької кар'єри говорять викладачі з неабияким стажем. Лідія Григорівна вчить балету уже понад 50 років, тому і з гордістю ділиться корисними порадами з наступниками. Праця, щоденна праця. І тільки праця над собою. Головне в нашій професії – бути здоровими. Здоров'я – це основне. Цього навчального року до столичних освітніх закладів прибули 111 молодих спеціалістів. У КМДА говорять, викладачів потрібно заохочувати, тому з 1 вересня місто підвищило зарплатні для столичних викладачів на 350 гривень. Ми вже прирівняли їх до рівня педагогів зі стажем, для того, щоб вони могли отримувати усі муніципальні надбавки, які сьогодні можливі саме для викладачів, які працюють у нас у сфері освіти. На сьогодні Київська міська влада виділила додатково 145 мільйонів гривень саме для того, щоб підвищити зарплатню нашим працівникам бюджету. І мається на увазі в першу чергу саме вчителі-вихователі. Столичних викладачів вітали хореографічними та вокальними номерами і зовсім юні танцівники, і учасники талант-шоу. Ярослава Ковтун, Денис Овсянніков, телеканал «Київ». У столичних навчальних закладах триває акція «Києву зеленим бути». Цього разу озеленювали своє шкільне подвір'я учні 54-ї школи, яка в Солом'янському районі як малеча висаджувала на шкільній території рослини, бачила наша журналістка Вероніка Сектим. Зрання Даша разом зі своїми однокласницями активно висаджують квіти на шкільному подвір'ї. Каже, досвід у цій справі хоч і маленький, але має. Я з бабусею садила їх. Мені розказували, як їх треба садити, не сильно, не часто поливати. А поки дівчатка висаджують квіти, хлопці активно поливають кущі. Здавалося б, нічого складного, але підходити до справи треба з розумом. Треба лити не побагато, щоб не затопити водор оці кущі та квіти. Працюють школярі злагоджено, бо ж мета у всіх одна – зробити рідну школу ще гарнішою та привітнішою. Ми хочемо, щоб наша школа не тільки красива була, а ще й щоб росли і було гарно рослини, щоб виростали. Щоб школа була зелена та оздоровлююча. А допомагають школярам озеленювати територію зеленбудівці. Вони пильнують правильність виконання усіх дій. Загалом така акція охоплює понад 70 шкіл. А усі ці новенькі кущі та квіти – подарунок від меценатів. Хочемо показати дітям, привіть культурне обращення до зеленим насадженням. Якщо в віці після 30 це вже пізно об'яснювати, то якраз в такому віці, як ми зараз садимо, там 5-6 клас, вони підіймають це з великим ентузіазмом. У Солом'янському районі до акції долучилися 6 навчальних закладів. У райадміністрації кажуть, такими маленькими акціями гуртом вдасться озеленити увесь Київ. Одна справа – такі центральні офіційні парки, сквери робити, а інша справа – робити невеличкі закуточки, невеличкі скверики в забудові житлові у дворах,
в дитячих садочках і як сьогодні у школі, коли ми просто взяли навіть не фасадну частину школи, а так от у дворі, там, де просто гуляють діти після уроків. На подвір'ї висадили не всі подаровані рослини. Частина з них має дочекатись весни. А почесне право додати до спільної клумби новенькі квіти передали ветерану школи. Раді, що нам подарували такі квіти, дуже красиві квіти. Дай Бог, щоб вони в нас дожили, постараємося до весни, весною висадимо тут. У рамках акції «Київ зелен буд» проводиться серед школярів і конкурс малюнків найулюбленішого зеленого куточка столиці. Визначатимуть переможців уже в жовтні. Автори кращих робіт отримають приємні подарунки. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». А за інформацією Українського гідрометеорологічного центру, від сьогодні і до 2 жовтня у Києві зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій нагадують киянам про необхідність дотримуватися правил пожежної безпеки. А в суботу, 3 жовтня, до України повернеться сонячна погода, повідомив сьогодні директор Укргідрометцентру Микола Кульбіда. За його словами, протягом цього тижня температура кулуватиметься в межах 13-18 градусів із плюсом, а від суботи температурні позначки сягнуть плюс 25. Таким був день сьогоднішній. Звати мене Богдан Красавцев. Побачимося уже завтра. Вам я бажаю доброї ночі і тільки хороших новин. Щасти! Ми вітання на телеканалі «Київ» новини спорту. Напередодні 5 матчами у чемпіонаті України з футболу завершився 9-й тур. Відзначимо першу переконливу перемогу дебютанта «Сталі». І 9-матчеву серію без перемог у чемпіонаті «Чорноморця». Дніпро і Волинь записали до свого активу гостьові перемоги, а «Зоря» не втримала переможного рахунку у матчі з Олександрією. Після 9 турів лідерство у чемпіонаті України зберігають київські динамівці. «Шахтар» – найближчий переслідувач. В 11-му турі 16 жовтня ці команди з'ясують стосунки у Києві. А до цього навряд чи турнірна таблиця зміниться кардинально. Також відзначимо успіх Волині, яка знову ділить з Дніпром 3-ю і 4-ю сходинки. І продовження падіння запорізького «Металурга». Збірна України з боксу готується до чергових спортивних злетів. Перші номери нашої команди проходять останній тренувальний етап перед вильотом на чемпіонат світу. На цьогорічному світовому форумі у Катарі 9 українців здобуватимуть ліцензії на Олімпійські ігри. Інша частина збірної також проводить на базі у Конча-Заспі спаринги. Переможці міських та обласних чемпіонатів посперечаються на чемпіонаті України, що проходитиме у Запоріжжі. Під час тренування відбувся незвичайний урочистий захід. Призера чемпіонату світу серед військовослужбовців Дмитра Лісового нагородили сертифікатом на безкоштовне придбання м'ясної продукції на суму 20 тисяч гривень. Ми розуміємо, що сьогодні складний час, і тому треба підтримати наших талановитих спортсменів. І ми сьогодні з великим задоволенням вручаємо сертифікат на безкоштовне придбання продукції агрофірми «Лани Переяславщини» Дмитру Лісовому. Будемо отримувати м'ясо, ковбасу, що тут вироби. Ну, побачимо. Подякую Сергію Івановичу Вітковському, що він дуже допомагає нам, знайшов спонсора. Українська тріатлоністка Юлія Єлістратова стала володаркою Кубка Європи 2015. А ще одна українка Інна Рижих посіла 3-е місце. На фінальному етапі, який проходив у Сочі, українка виграла срібну нагороду і забезпечила собі перше місце у загальному заліку. У Сочі Єлістратова показала результат 1 година 59 хвилин 35 секунд. Українка була тільки 10-ю після плавання, але відіграла втрачені секунди по ходу велогонки, а біг починала вже першою. Але в підсумку поступилася німкені Лізі Зібургер. Утім, цього цілком виявилося достатньо для загальної перемоги на Кубку Європи. Це було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!